Evet. Добрий день. Вітаємо. Зараз ми послухаємо з вами музику, а потім розпочнемо заняття. Будь ласка, поки виключите ваші мікрофончики. Добрий день, любі мої дітки, молодь. Доброго дня, всіх вітаємо. З вами сьогодні просто чудовий, талановитий спікер Колеснікова Любов Іванівна, вчитель мистецтва і музичний керівник студії «Ти особливий» мистецького ліцею «Зміна» Дніпровського району міста Києва. І сьогодні в нас з вами музична терапія. Дітки, дуже важливе прохання. Будь ласочка, поки що повиключайте свої мікрофончики, а камери залиште, добре? І уважно слухайте Любов Іванівну. Любов Іванівна, передаю вам слово. Я рада всіх вас вітати, мої хороші. Зараз, трішечки тут в мене одна хвилиночка технічна. Технічка. Зараз. Слава Україні! Слава Україні, мої дорогі! Я вас рада всіх вітати, рада всіх бачити. І наших нових діток, яких я ще не знаю. Особисто, я ще рада вітати. Зараз, будь ласочка, повимикайте свої мікрофончики, залиште тільки камери поки що. Дякуємо. Отже, починаємо. Сідаємо рівненько. Ваші спиночки сідають рівненько. Я бачу, що ви підготували своїх друзів улюблених. Да? Зараз ми привітаємося з вами. Оскільки ми на музичній терапії, то й привітаємося ми по-музичному. Я вам співаю вітання, а ви мені відповідаєте. Добрий день, дівчатка! Помахайте мені, дівчатка! Добрий день! І так... А тепер я хочу хлопчиками привітатися кулачком. Добрий день, хлопчики, кулачок до екрану. Отак. Добрий день. Молодці. А тепер давайте привітаємо дорослими, бабусі, дідусі, мами, тати, всі, хто біля вас є поряд, дорослих. Добрий день усім дорослим. Добрий день. Рада вас усіх вітати. Ми починаємо. Ми з вами розпівали. Підготували наші молодочки. А тепер починаємо наше заняття. Сьогодні я вам підготувала три музичних цікавинки, і перша з них пролунає прямо зараз. Я просила кожного з вас підготуватися до сьогоднішнього уроку і взяти з собою свої власні іграшки улюблені. В мене ось такий котик, Мурчик. А в мене є... Добре, але я бачу, що біля... А в мене для вас... Малюся, Маруся. Прекрасно, а тепер я бачу... Зараз спілкуватися. Візьміть, будь ласка, пальчик свій вказівний і співаємо таку пісеньку.
спочатку співаємо про себе. Кожен співає про себе. Покажіть собі так до грудочки руки приставте. Я всіх вас бачу, я бачу всі, як працюють. Давайте, і співаємо. Хороша людина. Трошечки зависла в мене камера. Зараз прем'єра. Добрий день. Я. Хороша людина. Добрий день. Серце. Покажемо себе по серцю. Владимо по серцю. Я. Розумна голова. Гладить по голівці. І Марк гладить себе. Я бачу і Марка, як і Марк також працює. Розумна голова. Співаю його. Говорю. Гарні слова. Я. Себе. І обіймаємо себе. Молодець. Маємо вказівний пальчик і співаємо нашому другу. У мене це котик, я співаю котику. А що ти співати своєму братику чи це сміх? Медведь. Це да. А у мене ось такий теж медведик. Така маленький. Така пальчиком співаємо. І ти молодша людина. Ти свого друга. Добра людина. Обіймаємо. А тепер будьте уважні. Вушка приготували. Покажіть мені ваші вушка. Виключаємо камери і слухаємо уважно музику і повторюємо все це саме разом з музикою. Увага! Почали! Про себе. Лілічка, привіт! Да, давайте про себе. Увага! Починаємо! Добром, теплом, світлом своєї душі і позитивом. А тепер ми рухаємося далі. А чи знаєте, де ваша права рука? Скажіть мені вашу праву руку. Де ваша права рука? Де права рука? Праве плече, ліве плече, праве коліно, ліве коліно, праве плече, ліве плече, праве коліно, ліве коліно. Зараз будемо танцювати. Тільки тут треба правильно показувати. Будемо аж 5 разів показувати і кожен раз з прискоренням. Приготувалися, рівненько сіли і співаємо і танцюємо. Вірніше, не співаємо, а танцюємо. Приготувалися. Права рука. Права, ліва, коліно праве, ліве. Праве, ліве, право, ліво. Плече, плече, коліно, коліно. Права, ліва, плече, так. Плече, плече, нога, нога. Право, ліво,
Спочатку. Молодців! Не забуваємо посміхатися. Молодців! Право, ліво. Ще прискорюємося. Право, ліво, право, ліво. Плече, плече. Коліно, коліно. Молодці! Не поспішайте під музику. Ще швидше. Молодці, не відстаєм. Ой, які всі молодці, які всі активні, і всі справляються. І останній раз, найшвидше. Право-ліво, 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 право-ліво. Показали мені свої ручки, показали, показали, показали ручки. Молодці! І з цим завданням ми з вами справилися. Ніхто не відстав і ніхто не поспішав. Я всіх уважно, на всіх уважно дивилася. Ви просто молодці. І сьогодні всі лідери в нас на занятті. Немає гірших сьогодні. Коли будете виставляти? Ще не все. Значить, я... А тепер я вам хочу позапропонувати пісеньку про дружбу. Для тих, хто ходить давно до мене на музичну терапію, вони легко її згадають, цю пісню про дружбу. Ми її завжди виконуємо і на свята, так, і на наші просто звичайні заняття. А для тих, хто почує сьогодні вперше цю пісню, це дуже добре. Слова ви зараз бачите на екрані. Це вам буде така підказка, щоб вам було легше. Але під час співу ми тільки співаємо, ми ж будемо танцювати. Тож, хто може, встає, хто хоче, сидить. І починаємо співати нашу пісню. Слова на екрані. Увага, приготувалися, мої хороші. Не забуваємо посміхатися. Пісня танцюємо, хто як може! Танцюємо! Справжня дружба меч не знає, дружба все перемагає. Я дружбі не багато, кожен день я тебе зв'яжу. До нас існує руху, чи не віселу купи, продай. Всім навколо посміхни, радістю твоєю світом поділи. Танцюємо! Я дружба меч не знає, дружба все не змагає. Якщо друзів є багато, кожен день є тебе вся. Руки вгору! Лай-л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 ай-
Для вас корисним, цікавим, веселим. І як мінімум у вас піднявся настрій. На це я сподіваюся. На цьому наше заняття завершується. Я хочу з вами тепер попрощатися. А попрощатися ми будемо, прощатися ми будемо також з вами по-музичному.
кожному у нас є завжди одне прощання, яке ми співаємо. Тож приготуйте, будь ласка, ваші вушка. І зараз співаю спочатку я, а потім ви разом зі мною. Так. Чуєте музику? Прислухайтеся. Я співаю. До побачення, до побачення, до побачення. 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 Я дякую вам усім, хороші люди, дітки. Дякую вам за уважність, за старанність. Я дякую цей час поряд зі мною. Я з нетерпінням чекаю, Альонушка моя Пількевич, я дуже тебе рада бачити. Нелічка, всіх бачу своїх діток, не хочу нікого образити, усіх не перечислюю, тому що дуже багато діток, яких я знаю. Всіх люблю, всіх обіймаю міцно-міцно. І чекаю ваших відео. Для тих, хто мене не знає, ви у коментарях зараз у чаті можете побачити адресу і телефони, куди ви можете надсилати відео. Мені дуже цікаво, як ми з вами попрацювали. Дякую вам. Будьте здорові. До побачення. До нових зустрічей. Па-па. Дякуємо, до побачення.